Звільнення Криму може бути військовим шляхом або ж дипломатичним. Російські війська мають забратися з півострова, і це збереже життя. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський на економічному форумі в Італії, організованому Європейським домом Амброзетті. Він підкреслив, що за час окупації Крим з мальовничого краю перетворився на шмат землі, начинений зброєю. Без Крима або без Донбаса, без наших окупованих територій, справжнього сталого миру в Україні, а це значить і на всьому європейському просторі, не буде. Тому дипломатично можна вирішувати або можна вирішувати це питання військово. Ми за те, щоб російські війська пішли без тиску нашої армії з півострова, тому що буде менше жертв. Окупанти очікувано не хочуть карати винних у смерті кримсько-татарського бранця Джеміля Гафарова. Слідчий комітет Росії відмовився порушувати справу проти лікарів та голови СІЗО, які ігнорували проблеми зі здоров'ям важкохворого чоловіка та клопотання його адвоката. Про це інформує Кримська солідарність з посиланням на захисника Рифата Яхіна. Попри вік, інвалідність та нульові докази, окупанти присудили Джемілю Гафарову 13 років колонії за нібито спроби захопити російську владу. В неволі він потерпав від сильних болей, переніс інфаркт, мав хворобу серця та потребував діалізу нирок. Врешті у лютому Джеміль Гафаров пішов з життя, бо не отримав належної допомоги. Він став другим бранцем після Костянтина Ширінга, який загинув в російській в'язниці. Генератори диму та підводні бар'єри на сторожі Керченського мосту. У британській розвідці дослідили, як росіяни намагаються убезпечити головну логістичну артерію від повторних візитів морських малюків. Аналітики Міноборони Сполученого Королівства вважають Керченську протоку слабкою ланкою ворожої логістики. При тому, що від неї залежить російське окупаційне угрупування на Запоріжжі та Херсонщині. Зауважують, що поруч із підводними загородженнями та димовою завісою росіяни насичують узбережжя системами протиповітряної оборони. Розвідка пише, що останні дані з супутників підтверджують, що росіяни створили довкола мосту підводний бар'єр із затоплених кораблів і захисних бонів, сподіваючись захистити його від морських безекіпажних човнів. Кілька барж утопили біля Тузли на місці попереднього удару. Щоправда, залишили незахищену шпарину у 160 метрів. Російський аеродром Крєсти у Пскові уразили з російської території. Про таке заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Warzone. За його словами, ворожі транспортники Іл-76 атакували спрямовано у баки пального. 2 борти знищені, ще 2 серйозно пошкоджені. За даними журналістів Warzone, бомби скинули з дрона під місцевим диспетчерським контролем, що підтверджує слова шефа української розвідки про успішний удар з території держави-окупанта по її ж литовищу. А волонтер та активіст Сергій Стерненко навіть поділився ексклюзивними кадрами ураження російського Іла, натякнувши на ефективну співпрацю держави та українців. Байрактар втік від пари російських вертольотів і літака біля берегів Криму. За повідомленням головного управління розвідки, це сталося в районі мису Тарханкут. За українським безпілотником гналася пара російських Мі-28Н і винищувач у спробах знищити. Але Байрактар повернувся на базу неушкодженим, додають у ГУР. Там зауважують, що дедалі частіше українські БПЛА йдуть неушкодженими не лише після зустрічі з російською ППО, але й при зіткненні з ворожою авіацією.
В Анкарі стартував Технофест. Як стверджують організатори, найбільший фестиваль авіації та техніки у світі. Компанії-учасниці розмістилися на більш ніж 400 майданчиків. Це 215 тисяч квадратних метрів. Чільні місця, помітні з будь-якої точки литовища Анкари, посіли досягнення турецької промисловості. А Кенджі, Кизил-Елма, оснащений українським двигуном, а також вертольоти та безпілотники. Технофест у Стамбулі, який фінішував на початку травня, став рекордним і прийняв 2,5 мільйони відвідувачів. Фестиваль в Анкарі триватиме до 3 вересня, а в Ізмірі – з 27 вересня по 1 жовтня. Цьогорічний Технофест особливий, бо присвячений 100-річчю Турецької Республіки. У повній незалежності нашої держави величезне значення має наш національний технологічний розвиток. Ми мобілізовані на цьому шляху. Ми рішучі та маємо продовжувати боротьбу. Цьогорічний фестиваль у Стамбулі відвідав міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камищин. Тоді ж обговорили технічну співпрацю України та Туреччини і погодили нові угоди щодо підсилення українського війська.